1891-й в Німеччині продано першу іграшкову залізницю. Через декілька років ця іграшка стала найпопулярнішою в країні. 1916-й імператор Австро-Угорщини Франц Йосип I надав Галичині автономію. Це сталося через бажання імператора помирити поляків і українців. В результаті підписано угоду між двома посольськими представництвами, однак початок війни не дозволив її реалізувати. 1969-й легендарний бразильський футболіст Пеле забиває свій тисячний гол на своєму 909-му футбольному матчі. 1997-й. Експедиція. Міжнародного екіпажу на борту американського космічного човна багаторазового використання «Колумбія». В команді космонавтів здійснив свій політ і українець Леонід Каденюк. 2004-й. В будинку із химерами архітектора Владислава Городецького, що на вулиці Банковій у Києві, урочисто відкрили музейно-культурний центр «Шедеври мистецтва України». 2005-й. Сенат США підтримав законопроект про скасування торговельних обмежень щодо України, відомих як поправка Джексона Вейніка. 2012-й. В Україні набув чинності новий Кримінально-процесуальний кодекс.